Яна Зінкевич у Коломиї, відома волонтерка, доброволець-медик, командир медичного батальйону госпітальєри, завітала до столиці Покуття. Ще зовсім молодою дівчиною вона поїхала на війну допомагати нашим військовим. Самотужки врятувала понад 200 поранених, але собі допомогти не змогла. Унаслідок жахливої аварії пересувається на інвалідному візку. Яні Зінкевич 24 роки. Вона уродженка Рівного. Із перших днів війни на Сході почала займатися волонтерством, а потім перебувала там як медик-доброволець. Була начальником медичного управління та реабілітації бійців Української добровольчої армії. Командир медичного батальйону госпітальєри. На той момент я розуміла, що просто по-інакшому чинити не можу, тому що на мою країну напали. І іншого шляху, чим стати добровольцем, для себе я не бачила. Тоді, насправді, у нас фактично не існувало армії. Не було ніякого забезпечення, була дуже-дуже тяжка ситуація, навіть з елементарними потребами, з їжею, з водою. Ну і, звісно ж, всі яскраві прояви війни, тому що досвіду попереднього не було ні в кого з нас. Наприкінці 2015 року дівчину спіткала біда. Вона разом з Максимом Корабльовим потрапила у жахливу ДТП, де отримала повний перелом хребта, переломи половини ребер та ключиці, ушкодження внутрішніх органів. Провівши декілька місяців у лікарні, змогла вижити. Унаслідок аварії має пожиттєву інвалідність та пересувається на інвалідному візку. Максим Корабльов ушкоджень, що загрожують життю, не отримав. До слова, саме він є батьком маленької донечки Яни. Але чоловік покинув сім'ю і дитину дівчина виховує самотужки. Попри це і далі бере активну участь у суспільно-політичному житті України і переймається майбутнім рідної держави. Ситуація значно покращилась, тому що зараз є серйозне забезпечення кожного військовослужбовця по багатьох параметрах, не тільки вже по бронежилету, каску, і так само вже є і реформи харчування, і реформи в цілому забезпечення. На жаль, зараз дуже складна ситуація, перед нами є дуже великі виклики і загрози, тому що останнім часом від влади лунають такі незрозумілі певні речі стосовно переговорів з Росією. І це все дуже загрозливо, і тому потрібно максимально мобілізувати сили, зусилля. Насамперед потрібно зробити проєвропейський вибір і подалі від Росії. Яна Зінкевич, попри свій ще молодий вік, має багато заслужених нагород, зокрема ордени «За заслуги 3-го ступеню», «За спасіння життя», «Народний герой України», пам'ятний знак «За воїнську доблесть».